Далі буде. Так, на щотижневій прес-конференції мер Слов'янська прокоментував звістку про оголошення недовіри деяким депутатам міської ради. Це відбулося 18 січня. У Центрі культури та довкілля зібралися декілька сотень містян, які виступили за відкликання ряду народних обранців. До списку увійшли Костянтин Бондаренко, Ігор Дубограй, Ігор Жиров, Сергій Савченко, Микола Домбровський, Олена Коцар. Якщо депутат, ще раз говорю, не відчитується, забув, коли вже там бачив більше 20 своїх избирателей, не посещає там сесії більше 50%, не посещає взагалі комісії, не посещає. Далі буде, знаєте, говориться. Не факт, що це тільки перше і єдине таке собрання, яке от приведе до таким моментам. За словами міського голови, можливість процедури відкликання депутатів міської ради є. Зокрема, в Донецькій і Запорізькій області є міста, де депутати міськради позбавлені своїх мандатів за допомогою процедури народної ініціативи. Якщо б такої процедури не було прецедентів в Донецькій і в Запорізькій області, і якщо б вона вела в нікуди, ну, я маю в виду, не було б прецедентів, що вона виконана, мабуть, їй би не займалися б. Раніше, чому ця процедура не працювала, ну, я маю в виду 5-6 років тому, до 2015 року, тому що, в принципі, партії не особо, навіть якщо такі жалоби поступали і були бажання у жителів зняти якогось депутата, щоб не портити імідж партії, партії не давали согласия на відзыв своїх депутатів. І тому в Києві це все, тобто, і народна ініціатива проходила, збір підписів, ну, допустимо, состоявся, але із трьох необхідних компонентів один відсутствував, я маю в виду согласия партії. Далі мер перейшов до нагальних питань міста, зокрема до проблем мешканців Слов'янського курорту, які були відключені від водопостачання за борги слов'янських санаторіїв. Наразі ця проблема вирішується. Вчора закінчили роботи по переключенню жителів трьох вулиць, які запитувалися Слов'янського курорту водою і були прив'язані к воді Донбасу, і там багато неудобств у них було, коли вода Донбасу відключала Слов'янський курорт, і, в принципі, що вона і зробила, наскільки я розумію, зараз. В течение тижня силами водоканалу люди були переключені на ветку водоканалу. Щоправда, необхідну технічну документацію по водопостачанню людям доведеться робити власним коштом. А ось проблема з електропостачанням домоволодінь, що підключені до підстанції Слов'янського курорту, наразі залишається без вирішення. Це рішається не здесь, не руководством сьогодні, здесь сидячим, а в Києві. І здесь є руководство, яке знаходиться здесь, заявляет одно, потом говорит, этот вопрос будет вынесен на рассмотрение в Киеве. На сегодняшний день вопрос, как я уже говорю, вот уже и март не за горами. Желание на словах есть, а движений никаких нет. Тож міський голова сподівається, що керівництво Укрпрофоздоровниці піде на зустріч слов'янцям і віддасть свої підстанції на баланс міста.